Презентую вам, хлопці, костюми спортивні бренду Esmara. Ось подивіться, є такі костюми. Матеріал кутон та поліестер. Ми всі на ось такому замку. Ось штани до них. Також такі є костюми. Такі є. В лоті буде 12 одиниць, тобто 6 комплектів. Розміри від XS до M. Вартість лоту 2110 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 176 гривень. За детальною інформацією можете звернутися до наших менеджерів, а також на наші Viber та Telegram канали. Всім дякую!